я дуже задоволений приєднатись. Мені з перших днів дуже сподобалось і відношення між в колективі, і з тренерським штабом. Тобто все дуже мені подобається і дуже приємно працювати в такій атмосфері. Ну, я дуже добре знаю Діму Семенєва. Ми з ним грали багато років в Одесі, тому я з ним ще півроку тому спілкувався вже за команду. Він мені розказував все як. Ну, ось і вже як появився такий варіант, то, звісно, я в нього перше спитав, він мені зразу сказав, що приходь, ти не пожалієш. Та не скажу, що важко, ну, всі ми вже проходили збори. Да, більше цікаво було, тому що багато нового, багато чого треба швидко розуміти. Не так, ну, здається, що багато часу було, а часу насправді не багато, тому треба було швидко розуміти, що потребує там тренерський штаб, що потрібно для команди і так далі. Розуміти хлопців, там, іноземців, свої, без різниці. Тобто потрібно було швидко вливатися в колектив і швидко розуміти, які тут. Ну, так, встиг знайомитись, бував тут, але так, чисто як турист. А, ну, це дуже велике місто, дуже гарне місто, тому, звичайно, я не сумнівався, що тут буде, тут сподобається, що тут буде круто. Тут перші дні були улюблені місця, це база. Так, тільки вчора от перший раз вийшов в місто, погуляли з дівчиною, подивились там біля ратуші, біля оперного, все супер. Дуже цікаве місто, тому що як порівняно з Києвом, наприклад, тут ніхто нікуди не поспішає, тут всі відпочивають, більшість людей, ну, тобто приємно. Ну, можливо, так. Я тоді навіть не думав, що буде така зміна, але бачите, як воно все, як ми всі близько, як воно все сталося. Ну, від себе можу пообіцяти, що я буду віддавати всі сили на матчах, на тренуваннях, старатися для результату, для щоб вболівальники отримували задоволення від гри, від моєї, від команди. Ну, тобто тільки такі побажання. Ну і звичайно, щоб зараз на такий матч прийшли багато вболівальників, підтримали нас. Це дуже круте шоу для кожного, і футболіста, і вболівальника. Вболівальникам саме подарунок. Так. Так, ну от що я можу? Футболку подарити, так, звичайно. Так.